Здравствуйте, батюшка. Ох, як же мене злякало. Чого ж пужатися? Я не звірки какой. Куда ви йдете? Так би я це вам і сказала. А як і признаюсь, тоже повірите? Вірно, какого кавалера искали? Якого? Ви, може, нацякаєте на котрого з наших парубків? Не діждуться вони цього. Правду сказать, є за ким. А будто вам ні один із ваших кавалерів не нравиться. Та хай вони хоч і зараз повиздихають. Одначе я слухав, що ви за хрімом любов крутила. Бач, а я ж кажу, що усім кісткою в горлянці засіла. Господи, здається, нікого не зачіпаєш, нікому не заважаєш. Повно печалі. Я на це об'явлення не маю обращення. Такого ж ви сказали. Ще й питають. Неужели мене? Догадайтесь, ви скоро приїхали в село, а я як побачила вас. Ні, не хочу говорити, бо мені стидно. А для чого б я перед усіма вас тут вихваляю? От кажу, парубок, настоящий кавалер, не нашим свинопасам рівня. Так неужто я вам нравлюсь? У нього, кажу, і погляд соколиний, і хода молодецька. Почую, ви послали старостів до Катрі. Я, як це почула, мало не зомліла. Що мати тільки не робила, і священною водою мене прискала, і переполох виливала, бо Катря ж... Ах, не досаждайте мені тій Катрію, це була моя глупа ошибка. Знайшли кого сватати. У неї раз у раз вона з рота котиться, а на плечах от такі чиряки, і вона з них ніколи не вибується. Будто, от так категорія. От їй Богу, хоч заприсягтись. Благодарю вам, что вы мне глаза открыли. Позвольте предложить вам конфет для удовольствия. Не спасибо. Возьмите, это нам не в убыток. Но вы же разумный кавалер, то повинні розуміти, що буде, як люди спізнають, що я від вас гостинці беру. Ой, эти речі ваші умні, одначе нічого не можуть. Нічого не можуть? Як би не так? А що буде, як люди спізнають? Що я вас люблю. Ох, що ж це сказала таке? Повторіть, зробіть ще раз об'явлення. Ох, сором же який. Нікодрого сорома. Позвольте лише судити, яке у вас придатне. Яке? Нас дві, у батька і у матері. Я та молодша сестра. А ми ж люди заможні. Тому я півтора року працювала. І все, що заробила, віддала батькові. А дають вам, папаша, 500 рублів. Або хоча б 400 рублів. Мне главная статья, что в мою мастерську ежели означа 350 рублів, и в ту ж секунду я вас люблю. Та у мене, крім того, ще своїх 150 рублів буде. Может быть, позвольте подарить вам кольцо золотое. Ні, не хочу ни за що в світі. Как же вы можете делать такой равнодушный отказ влюбленному человеку? Говорю вам, что я сестраждаю вас, и что сердце мое кипить и пузырить, как настоящая резка смола в огне. Ох! Як же ви палко та добре говорите? Вам нравляться мої речі, Текля? Я і вас навчу. А як вас на побачки? Звініть на тому, не припомню. Свиридівна. Виходить по-благородному свирид. Возьміть кольцо золотое, бо як не візьмете, брошу його швидко на річку. Я ж стидюсь, надіньте самі його на мій палець. Ну, тепер дозвольте розцілувати вас, як собственноручну невестку. Ох! Що ж це зробила? Я й цілуватись не вмію. Одначе ваш поцілуй сладкий, як конфет. Це я вперше цілую парубка свого віку. Цитьте. Щось гомонить. Ходімо звідсіля.